Сьогодні у випуску. У Літинському районі розпочав роботу другий літній наметовий табір сімейного розвитку для учасників АТО та членів їхніх сімей. Перехід дороги у невстановленому місці вартував двом пішоходам життя. В Україні розпочалась вступна кампанія. Вінницькі абітурієнти онлайн-реєстрації не надто довіряють. На каналі Вінтера телевізійні новини Вінниччини. Вітаємо вас! У Літинському районі розпочав роботу другий літній наметовий табір сімейного розвитку для учасників АТО та членів їхніх сімей. АТОвці разом із дружинами та дітьми матимуть змогу активно відпочивати та спілкуватися з психологами. Наметове містечко розгорнуто на території бази відпочинку «Рибача», що у селі Петрик. Із учасниками першої табірної зміни знайомились кореспонденти ТНВ. Перші 5 сімей табірної зміни зайняли свої намети. Заняття тут кожен знайде до душі. Відпочити можна як спокійно на природі, так і зайнятися активними видами спорту. Навчання з віндсерфінгу та саббордингу, різноманітні майстер-класи і кінотерапія просто неба. Все це входить до насиченої спортивно-розважальної програми табору. Навколо чиста водойма та мальовничі краєвиди. 8-річний Даниїл разом із 6-річною Ксюшею у таборі вже пригледіли для себе декілька розваг. Тут від хати можна плавати, тут глибина нормальна, великий ставок, катамарани можна кататися. Мені подобається плавати, мені подобається грати з дітками, пригати на батуті. Леонід Гуменний, повернувшись із АТО 2015-го, довго виношував ідею створення подібного табору сімейного розвитку. Каже, минулоріч проект стартував вдало. Основний меседж – психологічне перезавантаження і для демобілізованих бійців, і для членів їх родин. Бо ж часто чоловіки зі Сходу повертаються зі скаліченою психікою у чужі сім'ї. Відтак дозвілля поєднують з роботою психологів, як у форматі групової терапії, так і індивідуальних консультацій. Парень після війни. Жена долго ждала и накопились определенные проблемы там, где они не должны были бы рождаться. Поэтому очень огромное количество расколов в семьях, много случаев суицида на этой почве у парней. Поэтому мы решили лагерь привязать именно к этой тематике. То есть не просто отдых, а именно отдых атошников с семьями. Олександр Нагірний – військовослужбовець. Контракт зі Збройними силами України підписав ще 17 років тому. З 2014-го постійно перебуває у зоні антитерористичної операції. Події на Сході згадує неохоче. Нині вдома на ротації. Каже, наметовий табір – чудова можливість 5 днів провести час із дружиною та дітьми. В основному це для дітей відпочинок. Бо в місті зараз жарко, асфальт, а тут все-таки природа, якось діти організовуються. Ну, і відпочивають. Проживають сім'ї у наметовому містечку. Це теж одна з особливостей психологічної терапії. Наш юний поціновувач спартанських умов вже встиг помітити один недолік. Ми сьогодні бачили ящерку в палатці. Ось така. Чорнява яка. Перша табірна зміна розпочалась 10 липня. Кожен заїзд розрахований на 20 осіб. Програма з реабілітації учасників АТО у колі сім'ї в Україні поки перша. Організатори кажуть, основне правило табору – цілковита свобода. Режиму жодного, за винятком харчового. Коштів цьогоріч не пошкодували. Кошторис в минулому році було 100 тисяч, в цьому році 199 тисяч. Загалом проект передбачає 4 тижні. Відпочити на березі річки Згар можна абсолютно безкоштовно до кінця липня. Вікторія Сандуляк, Олександр Базюк, телевізійні новини Вінниччина. В області почастішали випадки ДТП з летальними наслідками. У ніч на 12 липня у Вінниці на автошляху неподалік епіцентру водій автівки скоїв наїзд на двох пішоходів та втік з місця події. В результаті автопригоди один з потерпілих загинув на місці, інший помер під час надання медичної допомоги. Нині підозрюваний затриманий, йому загрожує до 10 років за ґратами. Дорожньо-транспортна пригода сталася близько першої години ночі на автодорозі Стрий, Тернопіль, Кировоград, Знам'янка, неподалік виїзду з міста Вінниці. За попередньою інформацією, водій автомобіля ВАЗ-2115 допустив наїзд на двох пішоходів, які перебігали проїжджу частину в невстановленому місті. В результаті аварії двоє мешканців міста Летичі в Хмельницької області віком 28 та 29 років отримали травми, несумісні життям.
На місці події від отриманих травм загинув молодий чоловік, інший помер в кареті швидкої допомоги. На місці аварії поліцейські знайшли номерний знак, уламки фари та інші речові докази. Правопорушника затримали на виїзді з міста неподалік вулиці Київської. Ним виявився 45-річний вінничанин. Побачили ВАЗ-21-114 сірого кольору з явними ознаками причетності до ДТП. А саме в нього було розбите лобове скло, капот, пошкоджений бампер. Почали зупиняти транспортний засіб, але водій одразу не зупинився. Перелякався і втік, так пояснює свої дії водій. За ДТП з летальними наслідками чоловікові загрожує позбавлення волі. За такий злочин йому може загрожувати до 10 років ув'язнення. У нього відібрані зразки крові для встановлення ступені сп'яніння. Наразі вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу на період досудового розслідування. Ще одна смертельна аварія сталася на Ямпільщині. 23-річна дівчина не впоралась з керуванням і врізалась кутером у бетонний стовп. Дівчина загинула на місці. Поліціянти вкотре застерігають усіх учасників дорожнього руху бути обачними і не порушувати правил. Юлія Хоменко, Володимир Нестеров, ТНВ. В Україні розпочалась вступна кампанія. Від сьогодні до 26 липня абітурієнти можуть подавати свої заяви до обраних вишів. Цього року вступники з повною загальною середньою освітою подають заяви винятково в електронній формі. Втім, вінницькі абітурієнти онлайн-реєстрації не надто довіряють. Тож з 8 ранку приймальні комісії вже зустрічали перших відвідувачів. З урочистого вручення почесних стрічок абітурієнтам, які першими прибули до приймальної комісії, розпочалася вступна кампанія у Вінницькому національному аграрному університеті. Це свято для всього колективу, тому що з часом колектив вливаються нові прагматичні люди, які будуть працювати не лише на теренах Вінниччини, не лише на теренах України, а й представляти нашу неньку Україну і за кордоном. На запитання, яким є його прогноз щодо кількості заяв цієї кампанії, ректор відповідає. Це досить важко прогнозувати, але, скажімо, сьогодні на 8.45 подано десь порядка 130 заяв. Основною особливістю вступної кампанії 2017 є можливість подавати одразу 9 заяв на 4 спеціальності. Переможниця другого туру Всеукраїнської олімпіади для професійної орієнтації вступників Гурія Комар із майбутньою спеціальністю визначилася вже давно. Дівчина має непогані результати ЗНО, тож до приймальної комісії прийшла в гарному настрої та з певними сподіваннями. Я надіюся, що я пройду конкурсний бал і буду вчитись на державному місці, але зараз відчувається переживання. Певне хвилювання відчуває ще одна майбутня студентка – Катерина. Звичайно, є хвилювання, але це, напевно, новий етап в житті, який потрібно йти впевнено. Опанувати свої емоції абітурієнтам допомагають старожили, які підтримують та дають відповіді на всі запитання. Наші обов'язки полягають у тому, щоб показати їм, розказати про наш університет, базова інформація. Поводити їх по кабінетам, розповісти, як класно навчатися в нас в університеті. Цього року вступники з повною загальною середньою освітою мають подавати заяви винятково в електронній формі. Персональні кабінети абітурієнти могли вже для себе безпосередньо створювати, ще починаючи з 29 червня. Сьогодні вони приходять вже зі своїми відкритими персональними кабінетами і подають заявки в вузи, які вони хочуть подавати. Більшість абітурієнтів онлайн-реєстрацію воліють проходити на місці. Якщо під час прийому документів у абітурієнтів виникають певні труднощі або питання, вони можуть звернутися до консультаційного центру, у якому їм залюбки допоможуть. Правильно заповнити заяви в електронному кабінеті допомагають технічні секретарі. Бувають різні моменти, різні ситуації, які треба виходити швидко, шукати вирішення певних проблем, оскільки студенти можуть забути певні документи, можуть не зробити копію. Зараз, наприклад, виникла ситуація, вони не роздруковують результати свого зовнішнього, оскільки база ще не працює так, як потрібно, і це треба вже займатися вручну. Але ми намагаємося виходити швидко, допомагати, підтримувати. Деякі абітурієнти прийшли ще зі своєю групою підтримки. Своєму онукові морально тут допомагає бабуся Тетяна. Дуже переживаємо, тому вже вдома не могла сидіти, а тому разом з ними приїхала сюди. У приймальній комісії запевняють, подати заяви встигнуть всі. Тож надто перейматися тим, що не змогли цього зробити першого дня, не варто. Олена Черпатюк, Олександр Грошев, ТНВ. Приймальна комісія Вінницького національного медичного університету готова до роботи. Втім, станом на 12-ту годину єдина державна база освіти не працює, і абітурієнтам, які принесли документи в паперовому вигляді, залишається лише чекати.
Серед тих, хто чекає, і Оксана Каменчук. Дівчина приїхала з Житомира, вона сирота, саме тому усі необхідні документи привезла особисто. Мені сказали зачекати, то я чекаю. У Вінницькому медичному національному університеті імені Пирогова налагоджена робота приймальної комісії. Абітурієнти отримують вичерпну інформацію щодо вступу та особливостей цьогорічної вступної кампанії. В цьому році медичні університети України загалом вперше братимуть участь у так званому широкому, мається на увазі, всеукраїнському конкурсі. Тепер не буде існувати окремих рейтингів по університету, а всі вступники, які бажають вступати, вони будуть включені до загальноукраїнського, так званого відкритого широкого конкурсу. Тетяна і Людмила до Вінниці приїхали з Миколаєва, мріють навчатися у Вінницькому медичному. Заявки онлайн подавати не захотіли, переконані, подача оригіналів збільшує шанси на вступ. Коли подаєш оригінали і ставиш пріоритет, то більше шансів потрапити саме до цього вузу. В перший день прийому заяв внаслідок навантаження виникають труднощі в роботі єдиної державної бази освіти. Втім, в приймальній комісії переконують, заяви зможуть подати усі охочі, адже прийом триватиме до 26 липня. Наталя Колодій, Юрій Кобенчук, телевізійні новини Вінниччини. Далі у випуску. Відтепер за архітектурно-будівельні дозволи відповідає громадська організація «Гільдія інженерів технічного нагляду». Інклюзивний стріт-арт. У Вінниці розробляють логотип для закладів дружніх до особливих діток. 12 липня Петра і Павла. Від сьогодні літо повертає на осінь. Частину повноважень, пов'язаних з архітектурно-будівельними дозволами, передано місцевим радам. При цьому суттєво спростили всі процедури та переклали відповідальність за сертифікацію фахівців на громадську організацію «Гільдія інженерів технічного нагляду». Як зміняться підходи до роботи та чому місцева влада зацікавлена у співпраці з цією структурою? Далі у сюжеті Тетяни Матякубової. Дмитро Мартинюк працює інженером технічного нагляду за будівлями 10 років і вважає, що секрет успіху – це знаходження компромісу з забудовником. Всі члени, значить, колективу, які створюють об'єкт будівництва, мають співпрацювати. Не завжди воно так. Корупційна складова при цьому має місце, і саме з нею намагаються боротися у професійному середовищі. Виграються конкурси, тендери. Наприклад, останній ми маємо випадок, обсяг будівельних робіт 12 мільйонів гривень, а виграла фірма ведення технагляду за 1 копійку. Це принципово неможливо. Сьогодні інженери технічного нагляду мають право підпису при здачі об'єкта, власну печатку, і при цьому несуть юридичну відповідальність за будь-які недоліки. Кожен з інженерів з технічного нагляду несе таку моральну відповідальність перед підрядником, перед забудовником, перед замовником, тому що ті об'єкти, які сьогодні є, які сьогодні будуються, ремонтуються, реконструюються, це об'єкти або давньої забудови і треба дійсно їх зберегти в тому стилі, якому є, або якщо ми говоримо про нове будівництво, то це конструкції, які абсолютно нового типу. На Вінниччині сертифікати професійної підготовки мають лише 160 інженерів, серед яких і Дмитро Мартинюк. Каже, найважче – долати заангажованість архітектора, а не примхи замовника. Проєктант, як людина, яка контролює з точки зору авторського нагляду, наполягає на конкретному певному матеріалі, то може бути, що це може розглядуватись як лобіювання певної марки. От. Тому тут завжди враховується таке питання, як матеріал. Облдержадміністрація та Вінницький муніципалітет підписали меморандум про співпрацю із гільдією, яка бере на себе зобов'язання захищати своїх членів, проводити їхню атестацію та сертифікацію. Головна мета – всі будівельні об'єкти мають стати надійними та безпечними. Тетяна Матякубова, Олександр Цехмістер, ТНВ. У місті понад 1650 дітей з інвалідністю і лише 13 навчаються в інклюзивних класах. Змінити ситуацію покликаний проект «Інклюзивний стріт-арт», який реалізовуватимуть у Вінниці вже з вересня. Серед близько 8 адаптованих класів міста буде проведено конкурс із вибором кращого дизайну так званого «малюнка-маркера». Його наноситимуть на школи, бібліотеки, кав'ярні та місця розваг.
Процес розробки дизайну дозволить залучити учнів інклюзивних класів до колективного творчого процесу. І це не тільки будуть дітки з інвалідністю, а це будуть залучені діти класів, в яких вони навчаються. Оце саме головне. Потрібен якийсь персонаж, який може функціонувати. Тобто він може звертатися до людей, він може там десь бігти, він може залишати якісь QR-коди, він може залишати посилання. Центр цього персонажа це придумали оці от діти. А потім я зі свого боку як професіонал, я просто якби вдосконалю, надам йому пластичності. Після розробки макетів оберуть один упізнаваний тематичний логотип чи персонажа. За ним вінничани одразу розумітимуть, що цей заклад дружній до особливих діток. А ще організатори проєкту переконані, це матиме стимулюючу дію та приверне увагу громадськості до цієї проблеми. З 1994 року в області діє християнський табір «Джерело любові». Щороку тут оздоровлюється понад 10 тисяч маленьких вінничан. Розташований заклад у районі Старого міста. Оглянувши базу закладу та поспілкувавшись із дітьми і волонтерами, керівник області вручив сертифікат на круїз річкою Південний Буг. Подробиці уже за мить. Очільника Вінничини відпочивальники зустрічали нестандартною грою у футбол. З нагоди відзначення в регіоні 500-річчя реформації керівництву табору презентували сертифікат на подорож Південним Бугом. У мене надзвичайно позитивні емоції, я бачу посмішки, я бачу позитивний настрій, я бачу щасливі обличчя і це дає дуже великий оптимізм. Одна зміна у цьому таборі триває 10 днів. Вікова категорія різна. Зараз тут набираються сил діти від 9 до 14 років. Вартість путівки – 800 гривень за зміну. Рухливі ігри, смачна кухня, богослужіння і приємна атмосфера виправдовують такі витрати. Викидаюсь, вмиваюся, роблю зарядку, йду їсти, граю в ігри, йду на служіння. Таких християнських таборів у Вінниці два. Окрім цього, при церквах діють недільні школи. Займається церква вихованням підростаючого покоління, займається недільна школа є також при церкві, ну, в основному це церковні діти. Указ президента, він сприяє тому, що ми могли ще більше працювати і приділяти увагу людям, які потребують підтримки. Руслана Ткачук, Валерій Черкашин, ТНВ. І до інших подій. 12 липня Православна церква вшановує пам'ять апостолів Петра і Павла. Святий Петро вважається покровителем рибалок, його просять про вдалий і великий улов риби. Також Петрів день є завершенням літнього посту. У народі цей період вважається своєрідною верхівкою літа, після чого у природі починається поворот до осені. Цього дня не можна працювати, особливо в полі, щоб не потривожити хлібне колосся і щоб урожай був хорошим. Після 12 липня починалися жнива. Святом первоверховних апостолів Петра і Павла завершується цикл праздників, що припадають на період літнього сонцестояння. В обласному центрі народної творчості розгорнуто ювілейну виставку відомого майстра Петра Пипи. Лісник за фахом, але різьбяр за покликанням, створив колекцію картин. Унікальність робіт у тому, що на деревині Пипа вирізблює сюжети з української історії та етнографії. Петро Пипа народився у селі Андрушівка Погребищенського району. 69-го року здобув освіту художника-оформлювача за фахом, так і не працював. Проте майже 25 років був лісником. Постійне спілкування з природою надихнуло майстра на створення нових образів та творчих задумів. Вже більше 15 років пише картини різцем на дереві. Так як я робив лісником, залишилися не нужні нікому дерева, я їх забрав додому. І з тих пор почав давати їм друге життя. Не зразу виникало чи появлялася якась ідея, або я щось там бачив. Це проходили геть і роки. Перевагу у своїх роботах надає тематиці козацтва, патріотизму, традиціям та побуту українського села. Його картини просякнуті духовністю та любов'ю до землі. Найбільше сюжетів присвятив героїчній добі козаччини. Увіковічив у дереві майстер і поезію Кобзаря. У колекції Петра Пипи більше тисячі картин.
В основному це тема нашої історії, нашого козацтва. Хоча є його ще одна улюблена тема – це соняхи. Він до них відчуває якусь незвичайну повагу. Персональну виставку Петра Пипи приурочили до 65-річного ювілею митця. Кожний витвір Петра Пипи неповторний. Для тих, хто ще не бачив робіт різдбяра, виставка триватиме до кінця липня. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, телевізійні новини Вінниччини. І це, власне, уся інформація, яку підготували журналісти ТНВ на цю годину. Залишайтеся на каналі Вінтера, ми маємо для вас ще багато цікавого. До зустрічі і хай щастить! Наступної доби у Вінниці очікується мінлива хмарність, дощ, гроза, місцями град. Вночі температура повітря становитиме 18-20 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до 22-25 градусів із позначкою «плюс». Гостевія не перестає дивувати. Відкриття зимового саду стало подією для закладу, та й не тільки. Ми з вами серед запрошених. Благородна і проста, оригінальна і чарівна. Такою постає гостевія перед подорожуючим, який завітав випадково. Вишукана і напрочуд гостинна, такою знають її постійні відвідувачі. А ще гостевія давно вийшла за звичні шаблони та рамки. Приємно дивувати та закохувати в себе, ніби головне її призначення. Свого часу резонансу набув винний погріб гостевії, який і до сьогодні є унікальним. Минуло зовсім трохи часу, і селебриті почали говорити про зимовий сад гостевії. Ідею власники привезли із родинних подорожей. Тут знаходиться більше 60 квадратних метрів, сучасне німецьке опалення. Мікроклімат підтримується. Зараз температура тут плюс 25 градусів сучасної системи фільтрації повітря і кондиціювання для того, щоб рослини могли дихати. Приїздили фахівці з Києва, архітектор, а по технічному обладнанню це вже спеціалісти інших фірм – Турція і Німеччина. Хочемо творити для людей, щоб вони цілий рік до нас приходили, відпочивали. В саду можна відпочивати як і літом, як і осінню, так і зимою. Зимовий сад збудували за рекордних 3 місяці. Системи кондиціонування, обігріву і вентиляції влаштували фахівці. Фонтан зробили власноруч. А квіти дбайлива засновниця комплексу Надія обирала самостійно. Бо не можна не захоплюватися такою гармонією кольору та форми. Квіти – це завжди гарний настрій, це завжди позитив, це завжди неймовірне натхнення. Тому ми зібрали найкращі квіти зі всього світу, завезені навіть квіти з Японії. Мало хто знає, що ця екзотична красуня з незвичайним сплетінням коріння має жіноче ім'я Ванда. Вона дуже примхлива до освітлення, адже не переносить літніх спекотних променів. Вона не живиться ґрунтом та традиційною водою. Для неї тут ідеальні умови. Яскраве проміння нівелюється спеціально підібраним склом, яке не пропускає активних променів. До неї ставлення особливе. Адже саме Ванда є еталоном. В світі налічується біля 30 тисяч орхідей, які ростуть на всіх континентах земної кулі, крім Антарктиди. Нас на даний час знаходиться 250 орхідей. Чимало уваги присутніх привертає і мох, який вдало розташували під стелею. Він не лише озеленює, але й дарує свіже повітря. Сьогодні це один з наймодніших трендів у екодизайні. Така увага є абсолютно заслуженою. Його естетична привабливість, довговічність та екологічна чистота – лише кілька переваг.
а ще мох гармонує з його величністю орхідеями. З нагоди відкриття зимового саду Гостевії влаштували вечірку для друзів. Немає у нас на території такого, чого було б не можна. Бажаєте фуршет, значить буде фуршет. Весілля, значить весілля. День народження, значить день народження. Будь-який тип відпочинку, який би гості бажали організувати в будь-якому приміщенні у нашому на території, ми підлаштовуємось під це. І зимовий сад тому не виключення. Все, як завжди, захоплююче та несподівано. Багато уваги, посмішок, а отже позитиву. Перше враження, як відомо, найсильніше. Мене впечатлили вертикальні конструкції, вертикальне озеленіння. І, звісно ж, дуже подобався фонтан. Місце дуже таке уютне, класне. І, мабуть, дівчаче немножко. Тому що, коли ти там попадаєш, ти розумієш, що таке сила природи, сила цвітів. Це здорово. Різні люди приходять. Хтось хоче смачного шашлика, хтось хоче десь потанцювати, а хтось хоче, наприклад, якісь закохані зануритися у цей квітковий сад і собі поспілкуватися, може, чи якось рухою серця. Тут вміють робити свято. В такому зимовому саду важлива подія життя, певна річ, набуде особливого змісту. Всіх гостей запрошую в Гостеві, приходьте, відпочивайте і насолоджуйтесь життям. Як довелося нам дізнатися, в планах господарів закладу ще чимало незвичайного. Чого саме, дізнаємося згодом. А допоки і влітку, і взимку для відвідувачів відкритий ще один приємний куточок довершеного відпочинку ресторанно-готельного комплексу «Гостевія». Краще за квартиру може бути лише нова квартира від концерну «Поділля» 5703-26.